Оберіть найкраще авто для міста. Suzuki SX4 від 17 650 умовних одиниць. Suzuki Swift від 17 200 умовних одиниць. Suzuki Splash від 15 500. Suzuki Grand Vitara від 28 500 умовних одиниць. Не вагайся, час Suzuki настав. Також діє спеціальна кредитна програма Suzuki Finance. Від 0% перший внесок та нульова ставка на весь модельний ряд. Деталі на сайті suzuki.ua. Технік-центр Suzuki на Коцарській 2/4.